Коли ми вперше зустрілися, познайомилися, я уявлення не мала, що це так далеко зайде. І коли ти мене підвіз додому, мені було страшно. Розустрічалися 5 років на відстані. Наші всі ці роз'їзди, чекання, розлука, тисячу годин в машині, ці сотні тисяч кілометрів, які ми проїжджали один до одного. Було дуже важко і все-таки, як доказує правда, що кохання перемагає. Півтора року пройшло, я навіть не вірю, коли ми з тобою були в Венеції, Новий рік, бій курантів, фейерверки. Ти витягуєшся червону коробочку. Стало так лячно. Не вірилося всю дорогу, поки ми їхали з цієї Венеції, що це кінець уже. Ці розлуці, ми нарешті будемо довго. Ми обрали один одного, ми мусимо бути одне ціле. Ми будемо жити дружньо, будемо жити любячи. Будемо щасливі, народимо дітей.